До нас завітають команди Тернопільської і Вінницької області. Вони між собою будуть грати по одній зустрічі. Загалом будуть відбуватися три зустрічі, і переможець зональних змагань братиме участь у серпні місяці всеукраїнських фінальних змаганнях. Всеукраїнські фінальні змагання вигравала команда міста Нетішина і загальноосвітня школа номер 14 міста Хмельницького. Нетішин це в 2006 році, а в 2009 команда загальноосвітньої школи номер 14 обласного центру.